Всім привіт, мої дорогенькі. Я хочу подивитися для вас, мирні люди, мешканці України і за кордону, що вас чекає. Скажіть самі собі, на який строк ви хочете почути. Може на місяць, може на два. Але я запитаю у карт, що вас чекає, так? Добре. Ну, бачите, хто дивиться, так? Хто дивиться? Дехто з вас, хто дивиться, дуже буде хороша новина від родичів, від рідної людини, надії. Марний клопіт перейматися, бо щось дуже добре буде, йде до вас, якась дуже хороша новина. І до вашої оселі, до вашої хати, до вашої родини. Ви можете взяти одну карту чи всі дивитися, що я беру тут. Хтось з вас поїде ще з України, на жаль, бо тут шість, ну як на жаль, значить вам так треба їхати. Я поважаю ваш вибір і вважаю, що ви повинні завжди робити вибір на користь ваших дітей, а не на користь влади, землі чи інших людей. От ми вчора з Миколою йдемо, берег океану, ми живемо на Тихому океані, і я говорю, от бачиш, тут люди йдуть всі, у них свої справи, вони мені копійки не дадуть. А в Україні так, от і всі люди, що тут йдуть, повинні люди за них що, гинути, чи що? І ну, це маніпуляція молодими всіми. І тут ця карта говорить, що багато хто буде захищати дітей, багато хто вийде, якщо дітки маленькі, а якщо вже у вас підліток є, то тим паче треба рятувати дітей. Четний намір вам, це карта четного наміру, четний намір вам думати про загальне, коли ви не думаєте про своїх дітей. Ну так вийшла карта. Хочете вірте, хочете ні. Сімка мечова показує, що багато з вас то не бачить в реальності, вас обманює влада. Вас обманює влада і ви не бачите реальності. Ось такий розклад. Хочете вірте, хочете ні. Це ваша справа. А я взяла карти, щоб ви побачили правду. Бо карти, вони допомагають вам подолати, подолати біль, емоції. І ще тут у мене на кухні, чи в мене на гостинах, ви коли приходите, ви відпочиваєте душею. Я дуже стараюся для цього, щоб вам допомогти. Я лікую душу. А це дуже важливо за часи війни. Тримаємося разом. До побачення.